С 1 апреля! Счастья, радости, веселья! Команда клоунів вийшла на центральні вулиці Дніпра, щоб подарувати мешканцям веселощі, теплі обійми та чудовий настрій. Тому що улыбка – це язик всіх людей. Чорних, жовтих, зелених, красних, синіх. Організаторами параду стала команда лікарняних клоунів, яка регулярно відвідує маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні. Перехожі з радістю обіймалися з жартівниками та робили з ними фото. Ми сьогодні прийшли, от здесь вот ходим, гуляем, веселим жителей города, щоб у них появилось настроение, щоб вони засіяли сонячною улыбкой. Ми запитали у мешканців Дніпра, як часто вони посміхаються та чому потрібно це робити. Постійно для мене. Мені не треба, щоб улыбаться, какой-то повод или праздник, и улыбаюсь просто больше. Хорошее настроение. Ну, потому что эндорфины выделяются, гормоны радости, гормоны удовольствия, позитив. Всегда человек должен быть на позитиве, всегда. А почему? Ну, потому что жизнь прекрасна. Такий парад нагадав людям, що потрібно частіше посміхатися та дарувати один одному позитив. Тетяна Остролуцька, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий».